Дуже неприємний момент стався на цьому тижні, на цих вихідних. Дуже неприємної, важкої травми зазнав один з лідерів української збірної, це Андрій Ярмоленко. У матчі за свій клуб, за Везгем, команда проти Тотнема грала. І у першому таймі Андрій Шевченко підвернув ногу. Здавалося, що це просто спочатку він підвернув. Андрій Ярмоленко підвернув ногу, здавалося, що це просто, ну якби він там уступився. А насправді травма достатньо серйозна. Як сьогодні вже з'явилася інформація, що це надрив ахілесу, тобто ну дуже така неприємна травма гомілкостопу. І безперечно, що це дуже і дуже важко. Зараз попередній прогноз про те, що десь приблизно ну, до півроку може бути без футболу Андрій Ярмоленко. Це не надрив, це частичний розрив, скоріше всього, по структурі как бы, травми. Я смотрел этот матч живую, ну, как бы у меня сразу предположение. Ну, здавалося, що він просто підвернув, що він просто уступився. Я знаю, що це таке, у мене була така травма, по тому, як він взявся потім. Ну, вот видно было, что он не понял. Это такое ощущение, что когда такая травма, это ощущение, что тебя бьют палкой по ноге сзади. То есть он сразу он упал, и он посмотрел на ногу, он не понимал, что произошло. То есть такая есть непонятная. То есть я ну, сразу написал, даже у меня, я в Твиттере даже написал, что это ахилл, скорее всего. Ну, и подтвердились мои худшие опасения. К сожалению, это очень неприятная травма, и она достаточно трудоемкая по восстановлению. Ну, спочатку буде, я так розумію, операція. Конечно, операция, потом восстановление. Ну що ж, побажаємо Андрію якомога швидше відновитися від травми, все-таки пережити цей непростий період. Він справді непростий, тому що він став футболістом основного складу Вестхема, і в збірні він так само виглядав достатньо переконливо. Тобто зараз хороший такий період. Ну що ж, знаєте, життя спортсменів, воно не обходиться без травм. І тут ми повинні розуміти, просто підтримувати, вболівати і молитися за те, щоб Андрій Ярмоленко якомога швидше поповнив лави команди Андрія Шевченка вже на відбірний цикл.